Вони тримають свій фронт і борються за кожну посмішку малюка. У Дніпрі аніматори влаштовують свята для дітей-переселенців у розважальній програмі, хімічні шоу, ігри і навіть фокуси. Чи допомагає ця зброя зцілити травмовані душі маленьких українців? Дивіться в нашому сюжеті. У дитячій кімнаті – іграшки та кульки, а в аніматорів із малечею – розмова про своє супергеройське. Таке оружие у чоловіка-паука. А далі у них за сценарієм і справжні випробування, що правда жартівливі. Сусліки в лісу! Діти із завданнями впоралися, тож для них солодкі подарунки. Подарки чуть-чуть менше мамочі. Таке дозвілля словами не описати, каже маленька Аня з Маріуполя. Бо вражень від того чимало. Танцювали, на крузі становилися. Оце там мені подобається. І батуки. Хоч сама участі не брала, але не менш задоволена й матір дівчинки Тетяна. Каже, коли її дитина посміхається, і їй на душі тепліше. Вони якось відволікаються від того, що відбувалося, що було, розвлікаються, вже настраюються себе на краще, на все було добре, так все відлично. Про те, що ігри, фокуси та хімічні шоу у їхній розважальній програмі тепер ще як терапія, не приховують і аніматори. Кажуть, під час війни поставили собі більше завдань, аніж було в мирному житті. Щоб розкріпостити дитину, тому що нам можна витащити з нього емоцію, стару, ту добру, легку, просту, щоб він не боявся, а умел опять немножко отвлечься. Потому что они, собственно, в этот момент пугаются сейчас там любых звуков громких, да, там столпотворения людей. Намагаються розбудити добрі емоції у малих аніматори вже кілька місяців. За цей час для дітей-переселенців вони влаштували понад 20 свят у шелтерах. Працює команда із 6 людей. Ми працюємо на своєму фронті, допомагаємо дітям. Считаем это своим долгом, так как воевать мы не можем. Нас, например, не взяли там воевать. У нас такой костяк возник, там есть нескольких человек, которые готовы в любую секунду поддержать детей і виїхати в будь-яку точку міста. Воюватимуть на своєму фронті за дитячі усмішки й надалі, кажуть аніматори, поки не побачать, як малі і без їхньої допомоги всміхаються самі. Вже у мирній Україні. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».